Другий день безпрецедентної катастрофи на Херсонщині. Триває евакуація населення, ситуація контрольована. Станом на 13.00 евакуйовано 1700 осіб. У той же час окупанти продовжують обстріл житлових кварталів, наражаючи на смертельну небезпеку людей, які рятують і рятуються від великої води. Крім цього, держава-терорист не зупиняється на невеликому терорі. Так, сьогодні зранку була здійснена хакерська атака на програмне забезпечення гарячої лінії облдержадміністрації. За цими телефонами люди дзвонили, аби отримати консультацію, аби попросити про евакуацію. Лише завчора отримали 528 дзвінків, і їх кількість наразі не зменшується. Тому попереджую про можливі збої і наголошую, якщо не працює лінія хода, телефонуйте на службу порятунку. 101, 102, 050, 210, 92, 53 – це оперативний черговий. Але попри все, ми продовжуємо працювати. Допомога надається безперервно і цілодобово. Фахівці оперативно відновили роботу гарячої лінії на зараз. І зараз вона працює у звичайному режимі.